Збиті дороги, відсутність роботи, інфраструктури та майбутнього. Через це щороку в Україні зникає з десяток сіл. Старі люди доживають віку, а молодь тікає в місто. Факти вирішили проїхати з кількома невеличкими селами України і поцікавитись сучасним життям селян. Наш перший маршрут – село Моложава на Чернігівщині. На сотню мешканців – магазин, медпункт і сільрада. Наталя Жуковська з сільськими мотивами. Раніше було тяжело. На роботу ходить, часи треба дивитися. А тепер роки спи, лежить. 77-річна Таїсія Іванівна колись мала чимале господарство, нині лише курей тримає. Визнає, жити у селі непросто, та на місто його не проміняє. Але я не можу. От на тажах на тих, тою воду піти. Я своє хатці, я що хочу, то діленька. Сусідів у пані Таїсії небагато. Одні виїхали, інші повмирали. Це одна єдина вулиця у цьому селі на Чернігівщині. Серед сотні мешканців більшість пенсіонери. Та попри свій вік, навіть 85-річні називають себе молодими. Бо, кажуть, назва села відповідна – Моложава. Ой, не хватарахуєте мене. Кажуть, сміється, так ще буде 100 років жити. 80-річна пані Марія до місцевого медпункту ходить через день. Тиск замучив. Не хвилюйтесь, Олександровна, не хвилюйтесь. Та головне, каже бабуся, на це не зважати. Більше робити треба, ходити треба. Не пити, не курити, не валятися по вулиці. О, яка я баба. Ідіть від нас, хватає брехні слухати. Місцевий медпункт, окрім Моложавої, обслуговує ще три села. Валентина Анатолівна фельдшером тут 37 років. Нарікає на нестачу ліків, старе приміщення і транспорт. Доводиться їздити велосипедом. Буває за день по 20 кілометрів. Де пісок, приходиться другий раз переводити велосипед. Дороги в нас дуже погані. Місце зустрічі селян – єдиний у Моложаві магазин. Краму чимало, від цвяхів до хліба. Що треба, те й привозимо ж. То муку, то сахар, то все, все от заказують. Як не вистачає там троячки чи 2 рублі, так записуємо. Без долгів нема такого. Поки одні йдуть за хлібом, інші шукають, де хильнути. Чого ти знімаєш туди? А ви мішаєте. Чого? Того. Оце у нас була початкова школа. Тепер на її місці руїни. Дітлахів возять до сусіднього села. Проте на подвір'ї рік тому з'явився дитячий майданчик. Пані Любов каже, нині молодь менше виїжджає, бо робота є у місцевому лісництві. У нас ліси і ягоди, і за того тут і молодь остається. Бо ми за літо на ягодах і на грибах заробляємо по 20 тисяч за 3 місяці. Пані Людмила головує тут ще з минулого століття. Нині у її підпорядкуванні 9 сіл. Цьогоріч розпоряджається півмільйонним бюджетом. Доходи з лісгоспу та орендарів землі. Але об'єднання громад боїться. Тупіче, це все буде з нуля. У їх бюджет слабенький, їм не вистачає, вони дотаційні. А в нас сверх. І ми боїмося, що те, що ми зараз можемо розпоряджатися своїми коштами, тоді в нас не буде вистачати. Те, що у селі немає інтернету і мобільний зв'язок майже не працює, людей не гнітить. Вони люблять спілкуватися вживу і вірять, що з часом їхня Моложава помолодіє. І в селі буде не 14 діток, як нині, а в рази більше. З Чернігівщини Наталія Жуковська та Микола Зуценко. Факти ICTV.